Вінниченка Валентина Дячук створила у соціальній мережі спільноту «Право на майбутнє». Жінка закликає вінничан допомагати дітям, яких покинули батьки. Разом з однодумцями вона назбирала грошей, на них накупили підгузників, їжу, іграшки та віднесли в центр матері та дитини. Там, в інфекційному відділенні, є дві палати, які призначені для новонароджених, від яких відмовились батьки. Ця жінка створила в соціальній мережі спільноту «Право на життя». Я гадаю, що кожна дитина, кожна людина має своє гарне право на майбутнє. І логотип нашої групи – рука, доросла рука. І в дорослій руці лежить маленька ручка. Чому так? Тому що саме дорослі люди надають маленьким дітям це право. Цей хлопчик забрали і подивилися, що условия якби не відповідають якби для дитини, щоб там знаходилась. Мама була в невідповідному стані, якби сказати. От ми цього не бачили, ну це по словам, якби сказати. От і привезли в лікарню. А так як уже привезли сюди, то в нас якби оформляють у будинок дитини таких діток. Ми міська лікарня єдина в місті, тому ці діти, це більшість із них, це міські діти, які оформляються в силу тих чи інших причин, частіше за все це побутового, матеріального характеру, тому мати на певний час їх віддають, тому що цих дітей потрібно обстежити з медичної точки зору, поки будуть оформлятися юридичні документи, через те вони обстежуються в стаціонарних умовах. А діти, які хворіють чи захворіли з будинку дитини, вони також лікуються в нас в умовах нашого відділення. Це Дениска. Йому 6 місяців. Дуже хороший, розумний мальчик. Він активненький, спокійна дитина. Хоче, щоб його хтось усиновив. У нас була дівчинка одна, але це було, напевно, півроку назад. Вона в нас лежала сама. А через рім я прийшла на роботу, її відвезли в будинок дитини. Через рім я прийшла на роботу, дивлюсь, в першій палаті лежить знайома дівчинка. Оказується, її з будинку дитини взяла мамочка собі і вже лежала з нею, все оформила їй, вона була вже її. Дениска, думаю, чекає така сама участь, бо він хороший, розумний, нормальний мальчик. Будь-яка людина може прийти, принести одяг, іграшки, харчування, ну все, що потрібно малим дітям. Кожна людина, у якої є діти, чи внуки, чи сестрички маленькі, чи братики, всі знають, що потрібно дітям. І не обов'язково, якщо ти не маєш грошей, чи ти не маєш, що дітям принести, не приходити. Можна просто прийти з дитиною, принести той самий кілограм печива, Марії, галетне печиво, тому що іншого не дозволяють. І просто погратися з дитинкою, поспілкуватися, погратися. У нас була дівчинка, яку гарні люди всиновили, удочерили. І вона вже років 6 чи 7 живе в Італії, добре себе почувається. Кому як везе? Я всіх їх забрала б, якби було куди. Де. Хотілося, щоб їх взагалі було менше, цих дітей. Що такі діти повинні знаходитись в родинах, в рідних сім'ях, по можливості в тих людей, які хочуть їх усиновити чи удочерити. Дитина повинна жити в сім'ї. Нині у центрі матері і дитини четверо немовлят, яких покинули батьки. Тут вони проведуть декілька місяців, поки не будуть оформлені документи у сирітський будинок. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».